Будь-яка реформа і будь-які взагалі політичні чи економічні зміни, вони повинні починатися з того, що закон один для всіх, з відповідальності. Бо якщо немає дії закону, то ніяких реформ не буде. Я не можу цього не сказати, бо я так послухав, ніхто не хоче цю тему піднімати, тоді я скажу. На жаль, в перші дні роботи уже нового парламенту сталося явище, яке обурило дуже багатьох людей. А саме таке явище, як кнопкодавство, як неперсональне голосування. І це та річ, яку в минулому парламенті, тоді, на той момент, всі опозиційні фракції з цим боролися, і ми там блокували трибуну, не давали проводити засідання місяць і так далі. Сьогодні це почалося, причому три депутата, з них двоє – це члени нинішньої коаліції, на превеликий жаль, демократичних сил. І жодного покарання, жодних, ця тема дуже швидко забалакалась. І зараз таке враження, що... А конкретно можете сказати, конкретно це з Гончаренка, з партії «Блок Петра Порошенка». До речі, ще рік тому назад він був в партії регіонів. Такий теж нюанс. Друге, це з «Народного фронту», я не пам'ятаю, чесно кажучи, прізвище. І третє, це депутат Кацуба, екс-регіонал. Зараз він в групі Єремєєва «Воля народу». Ну, щодо цього останнього, питань мало, бо це, якби зрозуміло, якщо говоримо про регіонали, і зараз він ці... групі, то це, якби, очікувано, а от щодо перших двох, це, звичайно, дуже багатьох людей обурило. Ми, до речі, зареєстрували відповідний законопроект. Це законопроект, під яким були підписи в минулому скликанні Тягнибока, Яценюка і Кличка, щодо кримінальної відповідальності за кнопкодавство. І будемо разом з колегами вимагати, щоб він був прийнятий. Я просто до чого це веду? Можливо, комусь здається, що це невелика проблема, але якщо ми зразу починаємо з того, що на це закриваються очі, і ніякої реакції немає, то ми можемо отримати якраз зовсім не реформи. І закон таки не буде працювати для всіх. Тому ми вважаємо, що ці депутати повинні скласти мандати за такі дії. І наступні по списку мають зайти. І це має бути урок для всіх, щоб такого більше не повторювалося. Бо не за це був Майдан, щоб зараз знову починалися такі от речі.